Перший ринок на воді запрацював в індійському містечку Калькутта. У довжелезних рядах, які налічують щонайменше 200 прилавків, можна купити все, що тільки душа забажає. Овочі, фрукти, м'ясо та морепродукти. Подекуди продають одяг та сувеніри. Щоправда, аби підплисти до бажаної ядки, треба орендувати човен. Плавучий базар облаштували за прикладом Бангкокського. У столиці Таїланду такий спосіб торгівлі з давніх давен був найвигіднішим для продавців. А згодом став іще й прибутковим туристичним атракціоном.